Всем привет, мы с вами на открытии новогодней елки в городе Запорожье, площадь Маяковского. Домик Санта-Клауса, или ну, Деда Мороза, кому тут нравится, Святого Николая. Очередь из детей, которые хотят заказать у него себе подарки. Я кажу привіт, а ви мені відповідаєте привіт. Давайте. Так, приготувалися. Привіт! Плескай в долоньки. Раз, два, три. Давайте ще раз. Привіт! Плескай в долоньки. Раз, два, три. Привіт! Всіх свято вітаю! Ручки до неба простягни. Високо. Уважно. Новорічний помічник з їстівним носом. Що це? Сніговик, і це правильна відповідь. Отримай свій подарунок. І це було останнє питання вікторини. Ви впоралися на всі 100%. Давайте поаплодуємо один одному. Сьогодні вся країна відзначає казкове свято – День Святого Миколая. Всі сьогодні зранку отримали подарунки. Всі чи ні? Стрибаємо, стрибаємо! А тепер давайте всі разом по колу підемо! Встали, ми стали, станом всі стали, взяли за руку, ми друга взяли, звично по колу. Зупинилися і повторюємо. І ще. Продовжуємо по колу. І зупиняємося. І продовжуємо. А давайте всі разом скажемо скібіді опа-па! 3-4! А ще гучніше! Пушинки не спіймати їх мені, метелики пухнасті летять до зимоньки зими. Зупиняємося, ручки догори підіймаємо і всі разом! Смішинки, пушинки.
сюди прийшли, щоб сповістити добру вість. До нас сьогодні завітає дуже добрий гість. Він з добром крокує святом, несе радість і надію. Всіх теплом він зігріває, добру душу, чуйне серце людям відкриває. Добрий вечір, добрі люди, хай завжди вам добре буде, хай кожного часу і кожну годину Господь оберігає усю Україну. Я радо всіх вас вітаю, подарую вам дива, щастя побажаю. Хай білі снігові пушинки в новорічній сніговій відганяють всі сльозинки із дитячих довгих вій. З Новим роком вас вітаю, і дорослих, і малих. Подивіться, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають дива, коли всі чекають свят. Нумо, милі янголятка, візьміть вогники свої і одягнемо ялинку в найяскравіші вогні. Янголятка, ви швиденько до ялинки підійдіть і свої чарівні кульки ви угору піднесіть. Хай ялиночка красуня з кульками засяє, хай малеча запорізька свята зустрічає. Бажаю чудових новорічних свят і малечі, і дорослим. Зі святом вас! Чекаю на вас у своєму казковому будиночку. Подальшим щастям, потому как сегодня начинается такой праздничный